Парламентарі підрахували, що на складах у Балаклії Україна втратила придатних та списаних боєприпасів на 1 мільярд доларів. За мить ви дізнаєтесь, на що здатний вітчизняний мобільний командний пункт, який рекорд побив Іл-76МД повітряних сил України. Скільки медичних богданів армії мають передати цьогоріч? Хто отримав 500-й побудований винищувач Єврофайтер? Та де російські морячки загубили навчальну торпеду? Історія станкового великокаліберного кулемета «Дігтярєва-Шпагіна» почалась 90 років тому. Створений під патрон 12,7 мм, він був прийнятий на озброєння 40 армій світу і залучався до ще більшої кількості збройних конфліктів планети. Прописався він і у АТО на Донбасі. Про долю «Дашки» в 21 столітті і варіанти модернізації знає Олексій Чубашев. Перше про необхідність крупнокаліберного кулемету в розрахунках піхоти в СРСР заговорили після Іспанської війни 1936-39 років. Виявилося, що такий тип озброєння є чи не найбільшим ворогом танків того часу. Німецькі, швейцарські, французькі, іспанські і навіть фінські крупнокаліберні кулемети робили з радянських танків решето. Були інтенсифіковані роботи по модернізації пулемета ДК, которые заключались в чем? Создание пехотного станка, замена коробчатого питания на ленточное. По итогу этот модернизированный пулемет получил название ДШК. И вот в таком вот виде этот пулемет вступил во Вторую мировую войну. Однак налагодити серійне виробництво цього кулемета Советам так і не вдалося. А тому Червона армія впродовж Другої світової в більшості користувалася британськими протитанковими рушницями та американським Браунінгом 2М. 46-47 год появился тот пулемет, который мы все уже знаем, под названием ДШКМ. Опять поменяли систему питания ленточную, заменили ленту, упростили немножко там ствол, упростили вообще короб сам там. И в таком виде этот пулемет, по сути, уже вступил в свою войну в корейскую. Потом он вступил во вьетнамскую, во афганскую. Саме ДШКМ і його ровесник Браунінг стали двома наймасовішими крупнокаліберними кулеметами у світі. Американець і зараз використовується армією США, а ДШКМ після підписання Мінських угод став чи не найпотужнішою зброєю переднього краю в районі АТО. Ми його применяємо на великі відстояння, так як стрілкове оружие туди не достає. Пуля тяжелее, баллистика более такая адекватная. То есть, куда целишься, примерно туда и попадешь. ДШКМ використовують як стаціонарно на позиціях, так і на автомобільній техніці, як, наприклад, на цьому хамві. Однак, аби максимально скористатися потенціалом цієї зброї, окрім навченого кулеметника, не завадить і певний апгрейд. Здесь придерживаєш, а здесь нажимаєш і вперед. У нього виходить огонь горизонтально. Это снижает заметность, уменьшает немножко отдачу. Першими поставляти так званий комплект Борцова на схід України почали саме волонтери. Зараз же набір з полум'ягасника, приклада і ручки спуску можна виписати на складі РАО. Однак є недоліки, які не просто усунути. Самый главный недостаток, що пулемет чувствителен к регулировке газового привода. Из-за того, що газа много, у тебя обрывают тонкие гильзы, либо же у тебя газа мало и стреляная гильза не экстрактируется, загоняется обратно в ствол. ДШК – це дуже дорожчий, ніж пулемет. Боєприпаси теж повинні бути всі хороші. Тобто, може не зводиться, клинить, і він вже не боєздатний. Пулемет може завжди бути чистий. Нерідко Дашку використовують і в снайперській роботі. Завдяки калібру 12,7 кулемет чи не єдине, що може дістати ворога на відстані до 2000 метрів. Довольно точний ствол, середня швидкість пулі 830 метрів в секунду. Використовую в антиснайперській боротьбі. Для далекобійного вистріла. Це ПБС, накручується на ствол. Це сушки нас, функцію упора ж держать. Зараз на даний час використовую приціл Night Force. Приклади ми бачимо, велосипедна ручка обична, тросик, який зацепляється до спускового гачка, ось два спускові гачка. Це щека, чи воно тут ось береться, регулюється. Це ось упор приклада, щоб не було дріб'їжання сітки, бо так як Дашка, вона не сильно така і легка. Окрема тема – станки під цей кулемет. Більшість їх, розроблених для протиповітряної оборони, ми втратили ще у 2014 році. Триноги ж, що зараз поставляються у війська, м'яко кажучи, недосконалі. Належної стійкості кулемету вони не надають, а для обладнання позиції доведеться вишкребти біля 6-8 кубометрів землі. Перед вами кулемет ДШК. Його модифікація 46-49 років активно використовується на сході з самого початку.
початку АТО. Такий станок робить цей крупнокаліберний кулемет мобільним, значно знижує його профіль і абсолютно не обмежує кулеметника в тактиці застосування. Перші свої станки Іван з колегами зробили ще у 2014-му. За 3 роки війни виготовлено десятки таких. Сама ж конструкція і досі продовжує еволюціонувати. А станок, що ви бачите, зроблено на кошти патріотів з Харкова. До речі, після наших зйомок він поїхав до одного з окремих розвідбатів. Ми вирішили задачу, що пулемет має переміщатися по полю бою 2 номерами розрахунку пулемета. Вторая задача – точність стрільби з пулемета. Були введені механізми горизонтування, от вони ззаду. Були введені механізми демпфірування, 3 демпфера пружинно-полімерних, тобто це відкати і накати, от вони знаходяться, їх хорошо видно. В конструкцію пулемета була внесена можливість установки оптичних і оптоелектронних прицілів. Такий станок із встановленим кулеметом і спорядженим коробом важить близько 80 кілограмів. Аналог 38-го року – 160 кілограмів. Масу знизили завдяки використанню профільної конструкції, але з урахуванням золотого правила – вага станка має бути пропорційною вазі кулемета. Тут ми вже зробили поворотний кронштейн для ящика, який дозволяє, якщо ящичок мішає, його можна взяти акуратненько, оп, піймаєш, убрати. Ну, при перевозці розрядив, і він там десь висить під пулеметом. Второй вопрос, що основное, над чем мы работаем, это модульность и универсальность. То есть, допустим, если на ДШК коробка справа, на утесе коробка слева. То есть, соответственно, у нас этот кронштейн должен переставляться. Точно так же механизмы наводки тоже должны переставляться. За потреби на такий станок можна встановити всі наявні в ЗСУ крупнокаліберні кулемети, а вже потім використовувати конструкцію як стаціонарно, так і в мобільному порядку. Зважаючи на характер боїв в районі проведення АТО, така опція не завадить ані піхотинцям, ані бійцям сил спеціальних операцій. Розробка оперативно-тактичного комплексу «Громи» з дальністю польоту до 400 кілометрів дійшла фінальної стадії. Загалом зараз конструкторське бюро «Південне» займається 7 проектами для армії. Так починаємо інформаційний дайджест ВПК «Світу за тиждень». Секретар РНБО Олександр Турчинов протестував мобільний командний пункт з робочого місця. Він керував черговими випробувальними ракетними пусками. Нагадаємо, раніше головний ситуаційний центр України отримав пункт із захищеним аудіо- та відеозв'язком для проведення будь-яких спецоперацій з будь-якої точки України. Держконцерн «Укроборонпром» підписав меморандум про співробітництво та співпрацю з громадською організацією «Ліга оборонних підприємств». Тож тепер кооперація 134 підприємств концерну, 30 компаній від Ліги та 394 виробників, що залучені за програмою імпортозаміщення, буде ще більш тісною. Днями до Києва повернувся транспортник Іл-76МД Повітряних сил України, що брав участь в українсько-данській операції «Північний Сокіл-2017». Цього разу вони перевезли рекордні 720 тисяч літрів пального. Тим часом в українському небі модернізований Ан-2-100 також побив рекорд, підняв 3,202 кілограма на висоту 2700 метрів. Черкаський автоскладальний завод передав 10 санітарних автомобілів «Богдан-2251» Збройним силам. Згідно з контрактом, цього року мають виготовити 100 таких. Кременчуцький автозавод відправив замовнику партію бронеавтомобілів «Краск-Гуар», а на навчання спецпідрозділу Національної гвардії «Вега» задіяли броньовик «Козак-5». Військова служба правопорядку переоблікувала 1537 волонтерських автомобілів, і цей процес триває. Адже за 3 роки війни в Україні було вивезено тисячі нерозмитнених БУшних авто для потреб захисників Донбасу. Нагадаємо, в грудні минулого року міністр оборони Степан Полторак провів нараду, де поставив завдання вирішити це питання. Державний науково-випробувальний центр випробував електронні модульні тренажери стрільця-зенітника, ПЗРК «Ігла» та оператора ПТРК «Фагот». Вони дозволяють економити десятки тисяч гривень лише на одному пуску. Після оформлення документації та зміни мови меню на українську, вироби підуть на дослідну експлуатацію війська. У інтернеті з'явилося відео випробувань динамічного захисту «Дуплет», що захищає від тандемних боєприпасів і є кращим за світові аналоги. У новому комплексі застосовані вдосконалені пристрої того ж принципу, що й у системі «Ніж». Між ними розміщено композитний матеріал, який забезпечує послідовне спрацювання шарів захисту.
Нідерландська компанія DSM нещодавно оголосила про запуск технологічних матеріалів Dynamo Situation Ready Fabrics. Це більш ефективна альтернатива нейлонових тканин, що в 50 разів міцніша за сталь. Буде використовуватися для пошиття плитоносок, розвантажувальних жилетів, рюкзаків, підсумків тощо. Індійська організація оборонних досліджень та розробок створила технологію сталевого сплаву, що включає азот без використання нікелю. Винахід HNS може застосовуватись у всіх типах броні, але для танкової має пройти ще кілька випробувань. Технологію ще не сертифіковано для бойової техніки, і її готові продати цивільним. Бразильський виробник Evibras показав дослідний зразок своєї бронемашини Guara 4WS. Для роботи в місті розраховано на 10 бійців. Вона має третій рівень балістичного та протимінний 2B, а компанія Incas виклала в мережу відео свого бронівика Guardian Extreme із аналогічним захистом, який пропонується з колісною формулою 4x4 та 6x6. Турецькі компанії Aselsan та FNSS почали серійне виробництво самохідної артсистеми ПВО, що працює по низьких цілях. Коркут складається з двох машин – управління та завершення операцій з двома 35-мм гарматами. Обидві створені на шасі гусеничної несучої платформи ACV-30 та можуть десантуватися. Британець Нік Мід, у колекції якого 150 бойових машин, знайшов 5 золотих злитків у паливному баку танка Т-54, придбаного на eBay за 30 тисяч фунтів. Естонець Мік Лихмус врятував від порізки на метал єдиний збережений Т-34-85, що брав участь у зустрічі союзників на Ельбі 1945-го. А у США реставрували найдревніший у світі військовий парусний корабель «Конститушн», який спустили на воду ще 1797 року. Головний авіаносець нового проєкту CVN-78 Gerald Ford, строки будівництва якого сунули на 3 роки, вперше вийшов на випробування. 8 квітня відбулася церемонія хрещення американського ескадренного міноносця DDG-117 Пол Ігнасіус. ВМС Франції отримали 4-й фрегат проєкту FREM, а російські моряки загубили учбову торпеду на Литовському узбережжі. У Каліфорнії завершилися двотижневі випробування винищувача F-16 Fighting Falcon з безпілотною функцією. Командування ВПС США зупинило на невизначений строк польоти усіх 197 учбово-тренувальних літаків Т-45 через проблеми з кисневим живленням. Авіатори Єгипту прийняли чергову партію з 3 винищувачів «Рафаль», а компанія «Леонардо» передала Італії 500-й побудований винищувач «Єврофайтер Тайфон». Судно на повітряній подорожі почало своє поширення в світі в 50-х роках минулого століття. Такий транспорт швидкий, має високу паливну ефективність, може ходити зимою і літом, проте дорогий та гучний. Буває різних розмірів та призначення. Наш Юрій Стоянський у Миколаєві знайшов найменший екземпляр, який підійде силовикам. Тонкий лід, болото, асфальт, ґрунтове покриття – не перешкода для судна на повітряній подушці «Торнадо F-50». Катер класу «Ховеркрафт» з авіаційним двигуном здатний пересуватися суходолом зі швидкістю 60 км на годину по воді вдвічі швидше. Його подушки направляють повітря вниз, підіймаючи конструкцію на 30 см. Сложного абсолютно нет, можна навчитися буквально за день, за два, це максимум. По воді ми рекомендуємо до 80 км в час, ми самі їх тестуємо. По льду 100 він йде, середній розход 15 взять, якщо взяти 32 літра, на 2 години вам ходу хватить вполне. Вантажопідйомність СПП складає від 300 до 600 кілограмів. По військовим міркам на такому судні можуть переміщатися 2 бійців з амуніцією і легким озброєнням. Наприклад, мінометний розрахунок. «Торнадо» вже є у одній із частин Державної служби із надзвичайних ситуацій у Миколаєві. Місто розташовано в північному Причорномор'ї, на злиті річок Південний Буг та Інгул. Тому без такої техніки ДСНСникам ніяк. У нас на тім воді люди грали в хокей, і прибіжав мальчик на коньках, говорить, що упав чоловік, кров із носа йде, без сознання. Він буквально там в течение 5 минут, то есть человека доставили на берег, оказали первую медицинскую помощь и поняли, что эффективно достаточно в данном случае использование этого судна для спасательных операций. Закордонний аналог «Торнадо» – судно класу «Ховеркрафт» – побувало на всесвітньо відомому телешоу «Руйнівники міфів».
Під час телепрограми ведучі намагалися з'ясувати, чи пройде катер через мінне поле. Подушки катера слугують лише спрямовувачами повітряного потоку, і міни не повинні спрацювати. Проїхавши поле зі справжніми запальниками та бутафорною вибухівкою, катер не активував жодної так званої міни. Після успішного експерименту з судном на повітряній подушці, тою ж ділянкою проїхав звичайний позашляховик, і усе склалося не так оптимістично. Дно човна на повітряних подушках торкається поверхні з нульовим тиском. З його допомогою можна пройти важкодоступні ділянки місцевості. Використання таких суден у військових цілях можуть значно розширити можливості як підрозділів сил спеціальних операцій, так і диверсійно-розвідувальних груп. Гуркіт мотору «Торнадо F-50» дещо гучнуватий для прихованого застосування поблизу ворожих позицій. Але такий катер став би справжньою знахідкою для диверсантів. Застосування легкого озброєння з невеликої водойми або непрохідного болота справив би незабутні враження на ворога. Проте задоволення не з дешевих. Вартість катера складає 10-12 тисяч доларів, в залежності від комплектації. На сьогоднішній день їх зроблено около 100 штук, включаючи експериментальні образці. Почти всі вони продані. По протипіхотним мінам він, звісно, не пройде, але протитанковий і всі остальні він пройде. За кордоном на СПП проводять спортивні змагання на зразок автораллі. Все ж такі катери переважно користуються попитом серед мисливців та рибалок. При вимкненому двигуні мале судно стоїть на воді, як звичайний рибацький човен. Пісок, ламаний льот оптимально підходять для рибаків, які любителі на зимні рибалки. Тому що коли льот тільки становиться і сходить, ні на все можна вийти. На даному судно можна вийти абсолютно на будь-яку поверхність. Крім рятувальників ДСНС, судно на повітряній подушці вітчизняного виробництва «Торнадо F-50» замовляє і Держприкордонслужба. Частина катерів йде на експорт. Можливо, і Збройним силам України варто розглянути його кандидатуру детальніше. Наступного тижня дізнаєтесь про військові лазні та ленд-крузер 70-ї серії в армії. А на сьогодні це все. Дивіться нас, старайте друзям. Побачимось.